Добрий день, мої малята! До вас в гості завітав. Ігор вам приніс багато. Скільки розповідей склав? Чи знаєте ви, хто мешкає в лісі? Молодці, дітки! Давайте відгадаємо загадки. Руда з пухнастим хвостом живе в лісі під кущем. Це хитра лисиця. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Правильно, вовк. Спробуйте відгадати. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це? Правильно, це зайчик. Ця свиня живе у лісі, спить, зарившись в тепле листя, має ікла і щетину, жолуді збирав всю днину. Як же зветься цей іклан? Знають всі, що це кабан. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Правильно, це їжачок. Погано лазить по деревах. Для нього перешкода навіть невеликий сук. Ну а звуть його борсук. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Як олень та більше трішки, він розлогі роги має. Ця тварина, ще говорять, любить їсти мухомори. Хто ж це, дітки? Знає хтось? Це рогатий, мудрий лось. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолоді збирає і в дупло ховає. Це білочка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це? Правильно, це ведмідь. А зараз ми пограємо в гру «Знайди маму». Перед вами картинки із зображенням мами та дитинчати. Ваше завдання – об'єднати їх парами та назвати. Це в нас хто, дітки? Правильно, зайчиха. А як зветься її маля? Зайченя. Шукаємо зайченя. Ось воно, так, дітки? Далі, хто це в нас? Ведмедиця, так. Як називається дитинча ведмедиці? Ведмежатко. Ану, допоможіть мені його знайти. Це воно?
Молодці. А як цю маму звати? Так, дітки, це їжачиха. А як називається її малятко? Їжача. Допоможіть мені, будь ласка, його знайти. Ось воно. Наступна мама. Що це за мама? Так, дітки, правильно. Це вовчиця. А як називається її маля? Вовченятко. Давайте його знайдемо. Молодці, дітки. Хто в нас ще залишився? Що це за мама? Так, це білка. А як називається її маля? Білченя. Давайте його знайдемо. Це білченя чи це? Правильно, молодці. Яка мама в нас залишилася? Де в нас мама? Правильно, це в нас мама хто? Лисиця. А як називається її маля? Лисеня. Молодці. Яких диких звірів ви знаєте? Давайте я вам буду показувати картинки, а ви будете їх називати. Це? Так, дітки, це зайчик. Це ведмідь. Це? Правильно, це їжак. Це вовк. Молодці. Це білка. Так. А це хто в нас? Лисиця. Правильно, все вірно. А як називаються їх малята? Я вам показую картинки, а ви називаєте. Домовились? Зайченя. Хто це? Правильно, дітки. Ведмежа. А це хто такий маленький, колюченький? Їжача. Молодці, це вовченя. Білченя і молодці, дітки, лисеня. Лісовичок вами задоволений. До нових зустрічей!